Не такими страстными стали наши отношения. 13 лет одно и то же. Это называется быт. Чоловіки не танцюють і не ходять до стилістів. У салон красоти я ходити точно не буду. Ви точно готові? Зараз скажуть ні і все. Да. Ви згодні? Згодні. Я к этому готов. Він наш. Але тільки в нашому шоу вони підуть на все. Буде трошки боляче? Щоб змінитися разом із коханою. Чи мені злішно? Терпи. Я не ожидал такого результата. Перше шоу перевтілення для пар. Боже мой. Как? Місія краса. Щодня об 11:50 на Indigo TV.